Вітаю усіх, хто зібрався біля своїх блакитних екранів для того, щоб разом з телеканалом «Місто» спланувати новий день – 22 квітня. Є ймовірність того, що овни готові витрачати сили на підтримку ситуації, яка не захищає їх інтереси. Ваша доля у цей день, як ніколи раніше, у ваших руках. Тільці, особливу увагу приділіть усвідомленню власних недоробок у відносинах з коханою людиною. І подумайте, що ви можете для них зробити. Близнюки, бійтесь душевних травм і нових знайомств у випадковій компанії. Радість і безтурботність буде притаманна вам у цей день. А от у фінансовому плані може не дуже пощастити. Раки, очікуйте на зміни в сімейному житті, появу у вашому будинку нових персонажів або прийом гостей. Леви, уважно дивіться по сторонам. Можете ризикнути і сказати привітне слово навіть незнайомій людині. Ваша сміливість переросте у тривалі романтичні або дружні стосунки. Одна з ідей дів, що має у своїй основі співробітництво або роботу в колективі, виявиться життєздатною і отримає схвалення усіх зацікавлених сторін. В останні дні Терезам доводилось відбиватись від різних нападок долі. Але сьогодні для вас прогнозується деяке послаблення, як з боку особистих взаємин, так і в області професійної діяльності. Скорпіони, творче мислення та інноваційний підхід у професійній діяльності можуть врятувати будь-що і допомогти досягти неймовірних успіхів. Стрільці, зустріч з друзями збагатить важливою інформацією і викличе появу нових кар'єрних перспектив. Козероги, уникайте брати участь в аферах і сумнівних угодах. Мета близька, і міцно стиснувши зуби, ви зможете її досягти. Водорії, час зміцнювати здоров'я. До цього ви його досить розхитали, тож зараз пора відновлювати. Не лінуйтесь цього робити, ідучи в повсякденні проблеми. Риби, сьогодні оригінальні думки і вчинки – це ваше все. Безумовно, не обійдеться без зовнішніх факторів, але все буде чудово. А прощаючись, я бажаю новий день зробити днем фізичного здоров'я. Зранку обов'язково зробіть гімнастику, ввечері пробіжіться приємними полтавськими вулицями і не забувайте харчуватись тільки здоровою їжею. А ми з вами обов'язково побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто». Будьте здоровими!